Я понял, у вас там тоже у Тухольцу подъем и авария, а сукутить. Ебать, точно синий все. Все, баклажан. Лада, седан. Ну, сверка утекала, чи шо? Ніки, на, вся, блядь, дорога синя. Посипали чимось, а вот тут до пизди. Все синє. Піско? Все синє. Ой-ой, не дзивався пізь. Та ну, іди, іди, малыш, іди, ти, блядь, мачо. Давай, пише, підеш, ти підеш. Ти підеш, ти Джек. Баці довго. Та що з ним? Пісок сип. Пісок розсипав. Дорога синя. Баклажанова.